Там зараз працює 6 автобусів. Вони постійно обстрілюють їх, як тільки бачать про те, що ми вивозимо людей, починають обстрілювати. Ну, поки що, слава Богу, ще нікого не поранили, нічого. Загалом вивезли 1000 людей. За ніч вивезли 27 діток і 44 людини, які не рухаються взагалі, ну, старшого віку. Тому я, Степан Тимофійович, вас прошу максимально, що можна зробити, прикрити їх вивіз, прикрити евакуацію людей з Дебальцева. Ситуація, звичайно, дуже складна, але в цій ситуації треба, щоб всі робили свою роботу. Проведемо на наступному тижні засідання Державної надзвичайної комісії, тобто, щоб всіх ще раз перевірити по виконанню доручень по всім регіонам щодо цивільної оборони і безпеки громадян, по взяттю об'єктів під варту.